Інформаційний день розпочинає свою роботу. Маємо чимало важливих новин, про які будемо говорити в цій студії, в етері, зокрема про те, що проспект Бандери у Києві знову став московським. Принаймні, таке рішення прийняв суд. Мова йде про окружний адміністративний суд. Він скасував рішення столичної міськради про перейменування цього проспекту. Таке рішення є. Судова тяганина тривала ще з 2016 року. Одною з позивачок була, зокрема, загибла депутатка екс-регіоналка Ірина Бережна. І от про все це будемо далі говорити. Володимир В'ятрович, нам на зв'язку, голова Українського інституту національної пам'яті. Пане Володимире, доброго ранку. Доброго ранку. Чи має намір Інститут нацпам'яті оскаржувати таке рішення? Які далі подальші кроки? Безперечно, ми будемо оскаржувати це рішення. Як тільки воно з'явиться, як тільки ми отримаємо до рук його текст, ми будемо подавати на апеляцію. Тому що впевнені, жодних правових підстав для такого рішення суду немає. Три роки, поки тривав цей суд, жодних аргументів на користь скасування цього перейменування фактично судді не було озвучено. Через це ми дуже здивовані і обурені таким рішенням судді. Ну і це не перше рішення. Ми маємо, наприклад, рішення, щоправда, стосується воно не суду, рішення у Харкові, коли повернули теж стару назву, Харківська міська рада за це проголосувала. І от уже навіть маємо відеофрагменти із Харкова, де встановлюють таблички на перейменованому знову проспекті маршала Жукова. Як це можете прокоментувати? Ну, на жаль, ми бачимо, що можна говорити про ті вже системні кроки проросійських сил в Україні, які користуються чи то небажанням нової влади втручатися в ці процеси, чи то відсутність взагалі в неї якогось бачення, того, якою має бути національна пам'ять і питання культури в Україні. І, відповідно, вони справді підняли голову, намагаючись зіштовхнути Україну в радянське минуле. Але я переконаний, що вони зазнають поразки і фіаско, зважаючи на те, що країна, з якою вони намагаються боротися, це країна, яка дуже змінилася від 2013 року, а вони діють тими ж методами, якими вони діяли після Януковича. Як вважаєте, в чому причина, власне, таких подій? Тому що, можливо, це там недосконалість законодавства, тому що деякі депутати там заявляли про те, що... Тут немає жодних проблем з законодавством. Те, що зараз робиться, вибачте за літературне, не дуже українське слово, це звичайний безпреділ. Тобто це люди, які не намагаються взагалі дотримуватися, бодай, якихось процедур.